імені всіх матерів нашої спільноти. Сьогодні вам складаю велику подяку за те, що ви зібрали нас в Хрилосі. Я дякую Богу за те, що це таке дійство відбулося тут. І хочу вам такий невеличкий презент вручити від наших матерів. Таку невеличку пам'ятку. Це образ нашої Богородиці, Хрилоської Галицької. Нехай Він вас охороняє, Матір Божа, нехай вас охороняє, нехай додає сили, нехай захищає вас, вашу родину від всяких бід, від всяких нещасть, від хворіб. Нехай покриє вас своїм офором і нехай додає вам сили в цій великій роботі. Всього вам найкращого в вашій праці. Добра вам, щастя, повні ріки, снаги і сил, цілюще джерело від Бога ласки, Матері Божої і опіки. І щоб всі у житті у вас все гаразд була. Дякую, пані Ольга. Дорогі гості, зараз отець Йосафат, благословення владики, ділить всім прочанам, всім тим, що молилися, відпуск Богу тут в храмі. А і після цього виходимо з храму біля Христа, будемо посвячувати воду і буде священник всіх нас благословити освяченою водою. Господи, помолімся! Господи, благословенний Сергій Марії, блаженного Михаїла Архангела, блаженного Іоанна Хрестителя, апостолів Петра і Павла, всі святі, нехай помилує вас всемогутній Господь, і простить гріхи ваші, і дарує вам Ісус Христос життя вічне, відпущення, розгрішення, прошення всіх ваших гріхів, всіх наслідків гріха, на всякий час справжнє успішне покаяння, серце завжди розкаяне, бо правом життя постійні в добрих ділах, нехай дасть вам всемогутні милосердя, Господь, завжди мені носить час і навіки вічні. Амінь! Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде, перебуває з вами сьогодні і повсякдні життя вашого. Thank you.
Всякі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісі, і всі підступи, і хитрощі їх, і вчини силою, діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слугам Твоїм, що з вірою її п'ють, приймають і нею укроплюються, прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогненням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, домівкам, всілякій місцевості, освяченням і благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря і здобутком Твоєї ласки, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже, наші тобі славу віддаємо, назначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ваші перед Господом схилим. Віки, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, чи Ти, що води Йорданські, явленням Христа освятив, і благослови всіх, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас повниться Твого свячення прийняттям цієї води. Хай буде вона нам на здоров'я, душам і тілам. Ти, Всесвячий наш, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Спаси. Всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловік любе. Дорогі в Христі, зараз чути, правда? Зараз священники благословлять нас усіх освяченою водою. Ми щиро вам дякуємо від серця, від любові, щоб Матінка Божа завжди вас охороняла ще раз. І нехай на правду. Буде нам так, як ми в Бога просили. А думаємо, що ми просили добрих справ. Бо коли ми просимо добрих справ, Бог завжди нам дає. Тому миру, спокою, у наших родинах це найбільше багатство,
що може бути. Злагода, вона будує, ненависть руйнує. Пам'ятаємо це, дорогі, у Христі. Маємо сильну віру в церкву. Маємо послуг до церкви. Пам'ятаємо, що в нашому народі є багато добрих речей. Ми повинні брати з них приклад. Багато святих. І ми не пропадемо. Ми не загинемо. Маємо в це віру. Маємо надію. Тому бажаємо вам усім сильної віри, сильної надії. А це саме більше багатство, що може бути. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, я хотів подякувати найперше всім матерям за ту спільну молитву, що сьогодні ви принесли на цьому місці. А ще більше хотів подякувати отцеві настоятелеві, парухові, отцеві Ярославові за те, що він щиро, всією душею прийняв нас тут, на тому святому місці, що він уділив частичку свого серця. Бо кожна молитва, яка є спільною, і коли ти у тій молитві щиро віддаєш себе Богові і спільній молитві, тебе залишається частичка там твого серця. Він залишив у тих материнських серцях частичку свого серця. А в ньому хочу подякувати і отцеві Йосафатові за щирі науки, за те, що він дав ті розважання на хресній дорозі, за те, що засіяв те зерно, яке має бути у материнських серцях. Тому я сьогодні, дякуючи їм від вашого імені, їм щиро вдячний за ті молитви і за ті науки. А ще більше я надіюся, що ви у своїх молитвах, у тих спільних службах будете завжди згадувати, як кожен рік ми згадуємо тих, хто нам давав ті реколекції, науки і також отців, які спричинилися до того. Хай Господь Бог їх благословить, а вашими устами, хай їм, отцеві і родині, їм ось ті дітям, і отцеві Йосафатові, який служить у тому дійсно винограднику, де він дає для всіх, він є батьком для всіх. Хай Господь для них вашими устами побажає многих благих і щасливих літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Наші